Йдемо далі. «Київстар» завершив підключення голосового сервісу та майже повністю відновив домашній інтернет. Про це мобільний оператор повідомив у Фейсбук. Як зауважили в компанії, у деяких населених пунктах зі зв'язком все ще виникають короткочасні труднощі, але фахівці працюють над їх усуненням. У компанії запевнили, що персональні дані абонентів скомпрометовані не були. Також пообіцяли компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. За фактом кібератаки на «Київстар» Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження. Однією з версій слідства названо причетність російських спецслужб. Михайло Менелюк розбирався, хто причетний до атаки і як себе захистити. Зв'язі немає, я проснулась, почала по району бігати, по кафешках казати, є вай-фай, не було вай-фая. Мені барісти роздали інтернет, і я поняла, що це не зомбі-апокаліпсис, а це просто накрився «Київстар». «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Взагалі спочатку не знали, що робити, але потім сказали йти до магазину зразу за карточкою. Через хакерський злам мобільного оператора в Україні послуги мережі «Київстар» стали недоступними для понад 20 мільйонів абонентів. Згодом у компанії повідомили, хакери пошкодили ядро мережі, яке відповідає за обробку трафіку між користувачами та сервісами. Задля безпеки абонентів фахівці компанії були змушені вимкнути зв'язок. Цифровій інфраструктурі «Київстару» було завдано критичних уражень, тому відновлення з дотриманням усіх протоколів безпеки вимагає від нас часу. Питання, хто причетний до атаки, без відповіді залишалося недовго. Відповідальність взяли на себе російські хакери з так званої групи «Сонцепьок». Вони написали про це у своєму телеграм-каналі. Але тут варто розуміти, що це угруповання входить до складу головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. На жаль, в Росії, або на щастя для нас, всі адекватні хакери і спеціалісти-фахівці з інформаційної безпеки, на мою особисту думку, вже десь в Грузії. А залишаються люди в погонах під ФСБ та ГРУ. Це не вільні люди. Втім, хакери навіть гучно заявили, що начебто зруйнували внутрішню мережеву інфраструктуру компанії та викрали особисту інформацію клієнтів, включаючи паспортні дані та адреси. У «Київстарі» цю інформацію спростували, наголосивши, що системи, в яких зберігають персональні дані абонентів, не постраждали. Але виникло інше питання. Яким чином хакерам вдалося потрапити у самісіньке ядро компанії? Такого масштабу зробити просто через DDoS-атаку, через зовнішній вхід майже неможливо, тому що там був доступ всередину. Іншими словами, експерти припускають, що так само, як і багаторакетних атак у військових об'єктах та енергетичних підприємствах, кібератаку росіяни вчинили за підтримки зрадника, чи, можливо, кількох. Як саме та хто ці зрадники, має з'ясувати слідство. СБУ надають допомогу співробітникам «Київстар» і координують зусилля усіх інших державних установ для якнайшвидшого відновлення мережі. Ми почали надавати послуги голосового зв'язку. Відновлення мережі відбувається поступово і дуже обережно, тому що все ще можливі деякі складнощі. Одночасно працюємо над відновленням послуг СМС та передачі даних. Будемо робити все, щоб відновити ці послуги. Головне питання, чи можна вже набирати одне одного? Просто зараз я наберу оператора, який стоїть навпроти мене. У нього «Київстар». Отже, набираю. Чую рингтон. Алло, зв'язок є? Є. Відновити роботу «Київстару» після масштабної кібератаки допомагають навіть американська компанія Microsoft та шведська Ericsson. Та поки тривали роботи, інші оператори зв'язку відчули суттєве збільшення трафіку. Виникали тимчасові проблеми з роботою застосунків. На збої в роботі банкоматів і платіжних терміналів стали скаржитися й фінансові установи. Монобанк, так, вони відписалися, досить атака там була, у нас там хвилин 40, наскільки я пам'ятаю. Вони відбули всю атаку, все працює в штатному режимі. Vodafone Live теж працює зараз в штатному режимі. Тобто альтернативний зв'язок наразі, в принципі, є у всіх.
альтернативний зв'язок або ж національний роумінг. Це план Б на випадок будь-яких форс-мажорних обставин. Ще на початку Великої війни, коли виникли проблеми з мобільним зв'язком, кожен абонент міг змінити оператора в налаштуваннях телефону. При цьому не мав доплачувати за користування іншою мережею. Цього разу план не спрацював. У Міністерстві цифрової трансформації пояснили, «Київстар» через збій просто не зміг передати інформацію про своїх абонентів іншим операторам. День безпека повинна бути не за 5 копійок, на якому дуже часто економить, на жаль. Необхідно мати план Б завжди, щоб був альтернативний зв'язок. Це додатковий номер телефону іншого оператора, це незалежний мобільний, незалежний інтернет від провайдера, який не залежить від мобільного зв'язку. Ця хакерська атака не перша в історії України. Ще 2015-го у тисячах будинків на Прикарпатті зникло світло після того, як кіберзлочинці втрутилися в роботу енергосистеми за допомогою троянської програми Black Energy. Наступного року хакери зламали телекомунікаційні мережі Мінфіну, Державної казначейської служби та Пенсійного фонду. У червні 2017-го через вірус Петя постраждали понад 100 потужних українських компаній. А отже, тримати оборону на кіберфронті для українців так само важливо, як і воювати на передовій. Того ж дня, коли було атаковано «Київстар», кіберфахівці Головного управління розвідки України атакували Федеральну податкову службу РФ, фактично знищивши інфраструктуру одного з основних державних органів держави-терориста. Михайло Манлюк, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.